Слава Україні! Героям слава! І ми хочемо сьогодні подарувати вам свою колискову, яку ми написали в ці тривожні дні війни. І сподіваємося, що ця колискова заспокоїть нас усіх і допоможе нам перемогти ворогів і пришвидшити нашу перемогу. Правда? Мамо, мамо, заспівай, колискову розгойдай. Розкажи мені, будь ласка, про військових диму казку. Хочу добру мій розв'язку, щоб здолали ворогів. Мамо, пісню, мамо, казку для моїх щасливих снів. Люлія, люлія, хай закінчиться війна. Закінчиться війна. Люлія, хай закінчиться війна. Хай закінчиться війна. Доню, доню, сину мій, серце сповнене надії. Україна буде вільна. Спіть, маляточка, спокійно. Буде добре колискова. Заспокоїть рідна мова, світлі ангели за нас, звільнять воїни Донбас. Люлія, люлія, закінчиться війна, закінчиться війна. Люлія, хай закінчиться війна. Закінчиться війна. Люлі, люлі, людоньки, сестроньки, голубоньки, матері з діточками, серцем всі захисниками, волонтери й месники, лікарі, пожежники, світ добродіїв чарівних порятує Україна. Люлія, люлія, хай закінчиться війна. Закінчиться війна. Люлія, хай закінчиться війна. Закінчиться війна. Одного вечора ми скажемо своїм діточкам: діточки, люлі, люлі, закінчилася війна. Ми дуже сподіваємося, що на нашій рідній землі відновиться мир і нормальне життя. Завдяки нашим захисникам, Збройним силам України, завдяки всім, хто допомагає сьогодні Україні здолати цей складний шлях, завдяки тим, хто слухає наші пісенні щоденники, допомагає нам і поширює інформаційну правду про Україну, і допомагає також збирати нам на потреби нашого війська. Люлія, закінчилася війна.